Я народилася в Золочеві, але вже 15 років мешкаю у Львові. Минуле місто повільно відкривалося для мене. Спершу це було замилування образом багатокультурного кавово-шоколадного Львова. Потім іронічне, міфологічне і карнавальне місто, яким воно постало в текстах Бубабу. Нарешті я намагаюся виробити у собі люблячий, але більш критичний погляд на ті розповіді, які продукують про місто різні дієвці. Я вчилася відчитувати у просторі Львова історію Голокосту і насильства, історію конфліктів і протистоянь, історію радикальних розривів і постійних переписувань розповіді про минуле. І навіть ця життєрадісна пісня «Щепка і Тонька» з фільму «Волоцюги» 1939 року, яку ви щойно почули, вона приховує сумну історію. І Тонько, Генріх Фогельфангер, і Щепко, Казіміш Вайда, після війни виїхали з міста. Поряд із цим, історія Львова – це також про натхнення і нові ідеї, про співпрацю і взаємодію, про порятунок і надію. Я вчуся любити і цінувати це місто поряд із його складними сторінками із минулого. Вітаю! Мене звати Наталя Отріщенко, і наша сьогоднішня розмова буде присвячена текстам у місті і про місто. Ми будемо розбиратися в тому, яку історію про минуле ці тексти розповідають, які сюжети роблять більш видимими, а які свідомо чи несвідомо приховують. Що нам не розповідає місто або розповідає місто про своє минуле? Люди і міста постійно описують одне одного. Цей такий дуалістичний зв'язок, який існує між нами і нашими містами, він проявляється в тому, як ми змінюємо простір і як цей простір в підсумку впливає на нас. Дуже багато людей творять розповіді про місто. Врешті, ця серія лекцій – це теж розповідь про місто. Йдеться про тексти, які створені для різних аудиторій, різними дієвцями. Деякі з них мають більш промоційну природу, інші ж, навпаки, можливо, більш критичні. Ще якісь написані як художні твори, якісь як мемуари, якісь ми відчитуємо в просторі міста, просто блукаючи його вулицями. Хто розповідає ці історії і як ми їх сприймаємо, як ми їх відчитуємо, це і буде темою нашої сьогоднішньої розмови. Я пропоную її поділити на 3 блоки. Перший із них – це буде розповідь про місто як текст і тексти про місто. Друга – більше про читання топоніміки і міського ландшафту. І врешті про політику пам'яті у місті, як вона відображається в тих чи інших текстах і просторових виявах. Цитата, яку ви зараз бачите, вона належить Вільяму Блейкеру, літературному досліднику, який багато займається містами Центральної та Східної Європи. І, власне, він пропонує дивитися нам на місто як на таку багатошарову оповідь. В залежності від того, скільки ми шарів ми можемо побачити, це є частковий результат нашої освіти, нашої культурної компетенції, наших знань в цій тріаді про знання, емоції і дії, яку я пропонувала у вступі. Власне, це є той перший рівень, скільки ми знаємо про місто і скільки ми готові відчитувати в міському просторі. Власне, глибоке прочитання цього багаторівневого тексту, воно допомагає читачеві краще зрозуміти себе як міську людину, яка не з'явилася тут ні звідки, якій передували дуже-дуже багато інших історій. Якісь із них є для нас чужими, якісь своїми, якихось ми, в принципі, не помічаємо і не знаємо про них. І відтак, тобто продовжуючи цитату Вільяма Блейкера, живучи в цих просторах, ми пов'язуємося з іншими культурними пластами та людьми, які жили тут до нас. Відтак, сьогоднішня розмова – це теж розмова про зв'язки, які працюють не лише горизонтально в часі, а теж в часі вертикально, які пов'язують нас з тими, хто населяли наші міста до нас. Дуже різні групи людей, і, відповідно, вибудовуючи зв'язок між ними, ми теж вибудовуємо зв'язок із нашим містом. Теоретики культурної пам'яті намагалися зрозуміти, як вона працює в міському просторі. Вони порівнювали місто з дошкою, на якій постійно хтось писав до тебе. Одні люди намагаються стерти якісь тексти, інші пишуть поверх того, що написано чужою рукою. Ще хтось намагається знайти якийсь простір, поки що вільний, де можна вписати якусь свою розповідь.
Коли ми дивимося на місто і на роль конкретних містян і містянок, ми дивимося на них двояко. Як на творців текстів і теж на їхніх читачів або читачок. І кожен може інтерпретувати і змінювати цей текст на власний розсуд, коригувати його, в певний спосіб переписувати. І тут, згадуючи Мішеля де Серто і політику пішоходів, які присвоюють простір, так само через читання простору ми його теж присвоюємо. Відповідно, відчитуємо фразу, якщо використовувати метафору мови і те, як ми нею оперуємо. Однак це минуле, яке ми можемо відчитати в просторі, також в різний спосіб використовується. І час від часу воно стає матеріалом для різних комерційних проєктів. І про це стосується безпосередньо цитата Елеонори Нарвселіус про те, що коли ми вчимося відчитувати історії різноманіття міського, яке було дуже брутально розірване у військових конфліктах ХХ століття, зі зростанням уваги до етнічної різноманітності, толерантності, примирення і визнання інакшості в постсоціалістичних політичних та медійних дискурсах, ці теми також потрапляють до комерційного поля і, відповідно, стають частиною їхнього маркетингу. Стаття Елеонори про аромат пам'яті із присмаком ностальгії, власне, стосується різних тематичних ресторанів, які використовують минулий міст, допомагають його зробити, можливо, більш актуальним, але теж перетворюють на товар, який можна спожити, по суті, в дуже прямий спосіб. Ця зустріч з інакшістю, вона відбувається в досить комфортних умовах, в умовах споживання іншого. Це споживання є часто безпроблемним, воно позбавлене усіх гострих кутів і тих питань про те, власне, чому це етнічне різноманіття в наших містах в якийсь момент перестало існувати. Для мене особисто свого часу було відкриття історія Крістіни Хігар, яка разом із своєю родиною 14 місяців переховувалася у львівській каналізації у часі Другої світової війни. В один момент я зрозуміла, що маршрут цієї родини, яким хтось із них щодня рухався всередині труби під землею для того, щоб набрати води, дослівно співпадає з моїм маршрутом з дому на роботу. В якийсь момент ці маршрути наклалися. І я зрозуміла, що хоча нас з Крістіною розділяє дуже багато десятиліть, фактично 6 чи 7 десятиліть в часі, однак нас об'єднує цей простір, який ми в дуже різний спосіб досвідчуємо. Повертаючись до досвідів пішохода і думаючи теж про ті конфлікти і ті кардинальні військові злочини, які відбувалися в моєму місті, які, в принципі, призвели до того, що Крістіна і її близькі були змушені переховуватися. Для мене відчитання історії Львова, воно відбувається поступово. І свого роду медіумом в цьому читанні є конкретні тексти. Тексти про місто. І тут я можу назвати 3 конкретні роботи, які для мене особисто стали свого роду кроком назустріч до минулого Львова, як його можна бачити теж в просторі і як його можна відчувати більше як своє. Для мене дуже близькою є історія науки. І тому ці 3 тексти, вони відкривають різні сторінки історії науки, які безпосередньо стосуються міста Львова. Часто ми сприймаємо науку як щось таке абстрактне, щось, що існує нібито поза простором, нібито оці ідеї, які певний спосіб опрацьовуються середовищем, які не мають зв'язку з місцем. Однак у випадку Львова, міжвоєнного Львова, ці історії були дуже просторовими. А першим текстом, текстом біографічним, є пригоди математика Станіслава Уляма. Станіслав Улям був одним із розробників Манхеттенського проєкту. Перед війною він встиг емігрувати до Сполучених Штатів. Однак у міжвоєнний період він жив у Львові і був безпосередньо залучений до Львівської математичної школи. Він був в середовищі того, що ми знаємо як шкотська кав'ярня або шотландська кав'ярня. Конкретний простір у місті Львова, навколо якого об'єднувалися математики з Львівської математичної школи, серед них Стефан Банах та Гуго Штайнгаус, і які разом дискутували про ті чи інші проблеми. Конкретний простір у місті, будинок, який зберігся, і кав'ярня, яка постала на місці цього простору, мають історію. І в
принципі, відчитання цієї історії і розповідь Станіслава Уляма про своє життя у Львові дозволяло мені наново відкрити минуле цього міста. І я була дуже приємно подивована, коли нещодавно, прогулюючись поряд із Львівським університетом, я побачила меморіальну таблицю, присвячену Станіславу Уляму, на будинку, в якому він мешкав. Відтак, місто починає маркувати ці історії з власного минулого, які раніше були недостатньо видимими. Наступна книга, яка була теж свого роду наближенням до минулого Львова, це «Східно-західна вулиця» Філіпа Сенса, історія про міжнародне право і творців цього міжнародного повоєнного права Герша Лаутерпахта, автора концепту злочинів проти людяності, і Рафала Лемкіна, автора терміну «геноцид». Обоє з них втратили родину в часі Голокосту, і обоє з них були безпосередньо залучені у дискусію навколо Нюрнберзького судового процесу. Це теж історії про людей, які мешкали у Львові, чиї родини загинули в цьому місті або навколо нього, і чиї ідеї і дискусії безпосередньо пов'язані з цим конкретним простором. Знову ж таки, будівлі, де мешкали усі названі персонажі, вони є помарковані в місті. Відтак, будь-хто, містянин і містянка або гості міста, можуть побачити, де безпосередньо творилися ці ідеї і звідки виросло це знання. Врешті, останнім текстом, який я хочу тут згадати, це фантастична лабораторія доктора Вайгля, журналіста Артура Аллена. Тобто, якщо текст Уляма – це біографічний текст, якщо текст Сенса – це теж свого роду біографічний текст, адже один із персонажів його книги – це безпосередньо дідусь Філіпа, то у випадку Аллена це радше таке дослідження, реконструкція, історія про Рудольфа Вайгля та Людвіга Флека, двох вчених біологів, які безпосередньо були залучені у розробку вакцини від тифу. По суті, революційне знання, яке врятувало сотні тисяч життів під час міжвоєнного періоду і в часі Другої світової війни. Ці історії, вони є дуже просторовими. Це все історії про Львів, якого вже немає, який існує лише в пам'яті і десь у певних просторових розповідях, які ми можемо відчитувати завдяки власному знанню. І завдяки тому, що ми починаємо знайомитися з цими текстами, ми відкриваємо ті сторінки історії конкретного міста, які раніше, можливо, були не до кінця видимими, але які є однаково важливими для нас сьогодні. В такий спосіб ми актуалізуємо розмову. І мені видається, що розмова про вчених, чиї долі були пов'язані з цим містом, це, власне, той місточок, яким ми можемо вибудовувати шлях у майбутнє, і ті дискусії, які будуть актуальні завжди. До речі, пригадуєте, у першій лекції я просила вас скласти список різних міст і місць, які мають для вас певне значення. Чи ви там навчалися, чи ви там відпочивали, чи читали про це книги. Отож, я поділилася з вами 3 книгами про Львів, які значною мірою вплинули на моє сприйняття цього міста. Попрошу вас повернутися до вашого списку і подивитися, які саме локації ви назвали у рядку про тексти, фільми або серіали, в яких фігурують події у містах. Що це за міста і чому саме вони? Подумайте про це. Місто говорить не лише через тексти, які написані людьми, хай це будуть книги, чи путівники, чи якісь туристичні матеріали. Воно говорить через фасади будівель. Ми можемо маркувати ті чи інші будівлі як такі, які постали в середньовіччі, або як такі, які є частиною неоготичного повороту, або як такі, що виникли в міжвоєнний час, як наслідок всіх дискусій щодо функціоналістичного наповнення цих просторів. Ми можемо дивитися на будівлі, які говорять нам про соціалістичне минуле Львова. Ми бачимо великий бум будівництва зараз, і ці будівлі, які теж говорять нам про сьогодення і про певні історії і процеси, які відбуваються зараз. Про минуле говорить сітка вулиць і те, в який спосіб цей простір є організований. Ви можете порівняти стару частину міста і нові райони, які були організовані в часі державного соціалізму, центрально здизайновані і, відповідно, втілені. Відтак, ці простори теж розповідають нам певну історію.
Дуже очевидно, що про минуле говорять пам'ятники. Те, хто їх ставить, кому їх ставлять, для чого їх ставлять, в який спосіб ці пам'ятники змінюються. Одні перестають бути видимими, інші демонтуються, ще якісь переносяться, якісь нові зводяться. Пам'ятники, які провокують дискусії про те, що таке важливо і хто важливий, і що ми маємо пам'ятати як спільнота. Окрім пам'ятників, які є видимими маркерами, ми теж можемо читати минуле через інженерні мережі. Коли в місті з'явилася каналізація, коли було прокладено газове опалення в будинках, коли з'явився інтернет у місті, врешті-решт, це теж історія, яку ми можемо відчитувати. Розповідь про наше місто. Ну і, звісно ж, ми маємо тексти про місто, промоційні матеріали, мистецтво, література, які в різний спосіб розповідають нам історії того чи іншого простору. Але для того, щоб читати місто, звісно ж, потрібно володіти мовою. Потрібно знати, що таке архітектурні стилі. Потрібно вміти відчитувати містопланувальні ідеї. Потрібно, врешті-решт, знати історії пам'ятників і кому вони присвячені, і кого вони зображають, і коли вони постали, і за яких обставин. Ми теж маємо мислити про автора. Завжди йдеться про те, що конкретні дієвці формують ту чи іншу історичну політику, яка є втілена в міському просторі. Ті чи інші політичні ідеології були втілені в цьому місті в його містопланувальних практиках і в його архітектурних сюжетах. Про це ми врешті поговоримо у наступних лекціях, про те, як ми дивимося на соціальний аспект будівель і на те, як ми з ними взаємодіємо. Взагалі, стіни міст – це є простір символічної боротьби. Ми можемо подумати про різних дієвців, які задіяні в те, щоб змінити стіни, щоб змінити назви вулиць, які фігурують на цих стінах, щоб намалювати там графіті або навпаки витерти його. Тобто є ціла боротьба за цю вулицю, за прагнення її регламентувати. І хто взагалі має вирішувати, як виглядає стіна? Які оголошення на ній ми розміщуємо, які афіші на ній постають. Ми регламентуємо це, є певні служби, які, в принципі, відповідають за універсальний дизайн вуличних табличок, які вказують нам, що це за вулиця. І ця боротьба за універсальність і те, хто вирішує, як виглядає стіна будинку, це теж дуже цікава тема для мислення. Проходячи вулицею, зверніть увагу на те, як виглядає цей фасад, будь-яку стіну будівлі. Подивіться, як виглядає табличка вулиці. Подивіться, що там за написи. Дуже багато дискусій про те, як, в принципі, формувати цей візуальний облік міста. Подумайте про це і зверніть увагу, які дискусії і розмови ведуться на стінах. А зараз я запрошую вас на одну дуже конкретну вулицю у місті Львові, подивитися в глибину, в який спосіб змінювалася назва цієї вулиці. Зараз я використовую ресурс вулиці Львова, який є доступним на сайті Центру міської історії, і будь-хто із вас може повторити мій шлях і, більше того, дізнатися про будь-яку із сусідніх вулиць міста, про те, як змінювалася її назва. Конкретно зараз я пропоную вам поглянути на вулицю, яка зараз носить ім'я Степана Бандери. Однак вона починалася, її назва була Neue Weltgasse, вулиця Новий світ, вулиця, чия назва є німецькою. Тобто ми розуміємо про певний політичний контекст. Ми розуміємо про те, що місто розвивалося на південь, відтак Новий світ поставав в південній частині міста. Ми теж розуміємо, що ходовою мовою була німецька. Згодом, з 1871 по 1886 вулиця змінює назву на Новий свят. Тобто це та сама назва, тільки польською. Чому? Тому що ми розуміємо, що в 1867 році урядовою мовою в Галичині стає польська. Відповідно, змінюється і назва вулиці, фактично вона залишається тією ж, але перехід на іншу мову вже говорить нам про певну зміну політичного режиму. Згодом ця вулиця отримує ім'я Леона Сапєги. Це урядовець, галицький політичний діяч 19 століття, перший маршалок Галицького сейму. І вже в період з 40-го по 41-й рік ХХ століття вулиця стає Комсомольською.
Чому? Тому що це початок Другої світової війни і той час, коли місто вперше стає окупованим радянською армією. Згодом ще одна окупація, і це Фюрстенштрасе з 41 по 44 рік. Вулиця Княжа. Княжа, здається. Вулиця, яка отримує назву німецькою, тому що йдеться про окупацію Львова Третім Рейхом. Згодом в 44-му році короткий період, коли вулиця знову отримує ім'я Леона Сапєги, період непевності повоєнної. З 44 по 61 рік вулиця носить ім'я Сталіна. Радянський період, і коли культ особи Сталіна ще не був засуджений після 20-го з'їзду, ця вулиця все ще отримує цю символічну назву. Після засудження культу особи з 61 по 92 вулиця носить ім'я Миру. Така нейтральна, здавалося б, назва. Ну і врешті з 92-го року, в часі незалежної України, вулиця отримує назву Степана Бандери, що теж говорить про її певне символічне та ідеологічне значення. На цій вулиці також з'являється пам'ятник Степану Бандері. Йдеться про певне символічне маркування і про певну політику пам'яті, яка втілена на прикладі однієї вулиці і її просторового втілення. Пам'ять, вона, здавалося б, така індивідуальна. Йдеться про конкретну голову конкретної людини. Чи може пам'ятати спільнота? І наскільки наша пам'ять, як учасників і учасниць певної соціальної групи, визначається цією групою? Соціологи здавна мислили про це, про те, наскільки ми, як представники певної спільноти, теж детерміновані в тому, що і як пам'ятати. І як різне культурне виробництво, і в тому числі міський простір навколо нас, визначає те, що ми пам'ятаємо, як ми пам'ятаємо, коли ми пам'ятаємо. Історія завжди твориться в просторі, відтак індивідуальна пам'ять теж підв'язана в простір. Ми можемо пам'ятати те, як ми святкували Новий рік на площі перед оперним театром в місті Львові. Ми можемо пам'ятати якісь конкретні зустрічі, які відбувалися на вулицях міста. Але ми теж пам'ятаємо про ті історичні події, які відбувалися в просторі міста так само. Адже як мешканці того чи іншого міста, як представники і представниці тієї чи іншої спільноти, ми теж знаємо, що є важливо для цієї спільноти. Нам про це розповідає підручник з історії, нам про це розповідають книги, нам про це розповідають наші батьки, бабусі і дідусі. Тобто пам'ять, вона існує як колективна, як комунікативна, як та, яка переповідається, дається в комунікативній формі розмови, так само і культурна, яка є медійована тими чи іншими артефактами, тими чи іншими способами культурного виробництва. Музеями, фільмами, книгами тощо. Ну і ця пам'ять, вона є дуже підв'язана під конкретний простір. Інколи навіть прогулянка містом може в певний спосіб тригерити ті чи інші згадки про наше минуле. Або, як я вже казала, в якийсь момент для мене стало відкриттям, що моя дорога з дому до роботи – це, по суті, шлях родини Христіни Хігер у міській каналізації. Тобто це теж про колективну пам'ять і це теж про індивідуальну пам'ять. Одні сюжети, вони є більш видимими, інші є менш видимими. І саме ми, як спільнота, і різні інституції, які представляють нас як спільноту, вони вирішують те, що ми зараз будемо актуалізувати, кого, і, відповідно, які цінності промовляють через ті чи інші рішення. Розмова про міське минуле, вона завжди підв'язана під міське теперішнє і під міське майбутнє. І я думаю, що коли ми говоримо про те, що ми пам'ятаємо, ми так само думаємо про те, що нам варто пам'ятати в майбутньому. І як актуалізувати розмову про міське минуле задля міського майбутнього – це ті міркування, якими б я хотіла завершити сьогоднішню розмову. Тут я би звернулася до поняття спадщини, тобто та частина минулого, яка є успадкована нами як спільнотою, і та, яку ми прагнемо актуалізувати і зробити видимою задля майбутніх поколінь в тому числі. Разом із колегою, соціологиною Інгою Козловою,
Минулого року ми провадили дослідження в рамках моніторингу стратегії культури міста Львова і розмовляли з різними дієвцями і дієвицями культури, в тому числі про те, що ми вважаємо міською спадщиною і як ми маємо з нею працювати. І, власне, один із наших оповідачів, представник бізнесу, він використав метафору книги. Тобто метафору, яку часто використовують для поняття міста, але тут про неї йшлося в контексті спадщини. Я процитую. «Коли собі уявити, що кожен із нас є автором своєї власної книжки, яку писали до тебе, для того, щоб будь-яка людина зрозуміла, про що ти говориш, ти мусиш прочитати все, що є перед тобою. І було б дуже нерозумно взяти тільки те, що ти пишеш, а все решта просто вирвати і спалити, бо в тебе є така амбіція». Відповідно, спадщина передбачає роботу з усіма цими шарами. І актуалізація тих чи інших історій, вона так само розповідає про те, ким ми є тепер, що для нас є важливо тепер і що ми хочемо передати далі у майбутнє. Відповідно, місто Львів – це місто багатьох розривів. І про це теж йшлося в інтерв'ю з дієвцями культури. Дуже багато розривів. Розрив, який відбувся через Другу світову війну, між радянським і дорадянським періодом, і між пострадянським і радянським періодом. Дуже багато символічних розривів, коли ми намагалися заперечити все те, що було раніше. І робота з цими розривами є дуже важлива. Спроба зрозуміти це місто теж як певну тяглість, з усіма його складними сторінками, це є виклик, але це є теж велика можливість. Відповідно, це теж можливість переосмислити, що є нашою і не нашою спадщиною. Чому якісь аспекти із минулого ми сприймаємо як такі, які нас визначають, а якісь інші ми відкидаємо? Можливо, знову ж таки, використовуючи нашу метафору зв'язків, ми повинні вибудовувати нові ланцюжки із минулим міста, із тими спільнотами, які творили це минуле, з тими різними соціальними групами, етнічно, релігійно, політично. І спробувати переповісти цю історію. Знову ж таки, як говорив один із учасників дослідження в рамках моніторингу стратегії культури Львова, справді ефективним дослідником інтелектуальної історії Львова може бути людина, яка знає принаймні декілька мов – українську, польську, німецьку, їдиш, іврит. Метафора мови і читання тут дуже увиразнена. Для того, щоб читати це місто, потрібно володіти мовою. І це не тільки випадок Львова. Якщо вам здається, що ця історія є надто локальною, то подумайте про власні міста і про ті історії, які вони розповідають. Чи справді ці розповіді є інклюзивними? Чи справді вони працюють з усіма історичними періодами? Чи справді вони включають різні голоси? Осмислення власного минулого, його збереження, його актуалізація в рамках сучасних дискусій – це, власне, той шлях, яким ми можемо рухатися задля того, щоб працювати зі спадщиною міст. На цій оптимістичній ноті я нагадую вам про домашнє завдання. І цього разу домашнім завданням буде прогулянка мапою. Ви можете відкрити Google мапу свого міста, подивитися на назву центральної вулиці, площі, проспекту, декількох вулиць навколо, на ваш смак, скільки ви хочете, можете взяти їх декілька. Також на назву тієї вулиці чи площі, де ви мешкаєте. І, власне, подумати про те, яку історію вони розповідають, до яких сюжетів вони апелюють, кого вони актуалізують. Завдання з зірочкою – це якщо ви можете дослідити зміну цієї назви. Тобто, якщо ваша вулиця нова і тільки недавно постала, тоді за яких обставин вона постала? Якщо ж ви живете в тій частині міста, де назва вулиць змінювалася, хоча б декілька разів або двічі, спробуйте дізнатися, що це були за зміни. Теж за яких обставин і з якого на яку назву. Також запрошую вас на прогулянку ресурсом вулиці Львова, Центру міської історії. Лінк буде в описі до цієї лекції. Ви зможете ним пройти і подосліджувати те, як змінювалася назва вулиці Бандери і не тільки. І на завершення читання для натхнення. І цього разу ми згадаємо видатного уродженця міста Львова, письменника єврейського походження Станіслава Лема. Цього року ми святкуємо 100-ту річницю від його уродин.
Фантаст зі світовим іменем, чий роман «Соляріс», в принципі, в моєму власному списку топ-текстів знаходиться як мінімум в першій трійці. Він дивом пережив Другу світову війну. І в 45-му році разом із батьками покинув місто, щоб більше ніколи сюди не повернутися. Лем важливий для Львова, але він покинув це місто. Зараз ми символічно намагаємося його в різний спосіб повернути. Чи хотів би Лем бути повернутим? В який спосіб ми б мали його повертати? Я пропоную вам перечитати книгу його дитячих спогадів «Розповідь Високий замок». Конкретно ця книга вийшла в видавництві Богдан в 2016 році. Самі спогади написані в 1966. Я дозволю собі зацитувати вам фрагмент. Ми мешкали на вулиці Браєрівській, під 4-м номером, на 2-му поверсі. Гуляти зазвичай ходили, батько та я, до Єзуїтського саду, або алеї Міцкевича, вгору в напрямку церкви Святого Юра. Кожна з цих локацій має в собі посилання. Ви можете дізнатися, що вулиця Браєрівська – це нині вулиця Богдана Лепкого. На 2-му поверсі – це фактично на 3-му, адже перший поверх називали партером. Єзуїтський сад – це парк Івана Франка. Алея Міцкевича – це вулиця Листопадового чину. Тобто навіть тут в цій книзі ви бачите зміну назв вулиць, які розповідають про дуже різні історії цього міста. Сьогодні ми говорили про місто як текст, і наша наступна розмова буде про одну із тих сторінок історії міста, яку ми можемо читати, а саме про будівлі. Побачимось!